Зустріч добрих знайомих. На передсезонному зборі в Австрії карпати через зміни у тренувальному плані позмагаються з грузинським Застафоні. Львів'яни уже грали з цією командою в рамках кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Минулоріч леви двічі були сильнішими з рахунком 1-0. Тепер гра запланована на 27 червня. Окрім грузинів, суперниками Карпат будуть Дрезденське «Динамо» та румунський «Клуж». Збори у Вельгзея триватимуть до 2 липня. Першу гру у новому сезоні львів'яни проведуть 9 липня з маріупольським «Іллічівцем».